усім, з вами Маріам і клуб-магазин настільних ігор «Октопус». Як і обіцяли, ми продовжуємо нашу нову хвилю оглядів на новенькі локалізації. Сьогодні в нас на черзі дивакуваті прибульці, міжгалактичні суточки та боротьба за владу у грі «Космічний контакт». Так, це прям дуже стара гра, старша за мене, але вона топова і багато хто її любить, на моє велике здивування. Напишіть в коментарях, чи знаєте її. Отже, пропоную не зволікати і починаємо. Космічний контакт – іронічна та весела гра на компанію від 3 до 5 гравців, які обирають собі одну з космічних рас. На коробці, до речі, ви можете побачити одного із представників. Це могутній чародій, правда, ніде не зазначено, що він могутній, але ж не дарма він попав на обкладинку гри. Отже, розпаковочка. Час вже познайомитися з іншими расами, яких тут багато. Ну прям ого, нічого собі скільки. 51 різна раса, кожна з яких має унікальні здібності. Гадаю, ви приблизно уявляєте, який тут рівень реіграбельності. Окрім карти з неземними расами, ви знайдете набір планет та пластикових кораблів для кожного гравця. Врата гіперпростору, за допомогою яких ви будете атакувати, планшет викривлення, що буде служити треком перемоги, жменю токенів, декілька колод карт і ось такий крутезний та дотепний путівник для швидкого старту, що оформлений в стилі коміксу. Мета гри – заснувати 5 колоній на нерідних планетах. Однією колонією вважається 100 з одного чи більше кораблів на планеті. Одночасно на одній планеті можуть розміщуватись колонії кількох гравців, але лише одна колонія за кожного гравця. Отримати право розміщення своїх колоній на чужих планетах можна лише силою, здобуваючи перемоги в космічних баталіях. Якщо коротко, мирного рішення не буде. Щоб підготуватись до партії, потрібно виконати наступні кроки. Оберіть свій колір гравця, візьміть 5 планет, 20 кораблів та маркер колонії відповідного кольору. Ми розглянемо підготовку гри на 3 гравців. Тепер розмістіть стоси по 4 кораблі на кожну свою планету. Покладіть врата гіперпростору та планшет викривлення неподалік від гравців. До планшету під'єднуємо свої маркери колонії, за допомогою яких ви будете відслідковувати кількість заснованих колоній на чужих планетах. Щойно якийсь гравець добереться до 5-ї відмітки, він стає переможцем. Настав час обирати прибульців. Далі ми беремо колоду долі з от такою сорочкою. Знаходимо по 3 карти кожного кольору, який обрали гравці. В нашому випадку це жовтий, червоний та фіолетовий. Їх ми і замішуємо разом з іншими картами долі. А карти інших кольорів не беруть участі у грі, тож ми повертаємо їх назад у коробку. Для перших партій у нас є окрема колода космічних комбінацій. Нам потрібно обрати одну з них. У даному випадку ми обрали карту «Клуб великих», який представлений такими расами, як Ламака, Камікадзе та Макрон. Навпроти кожної з них лампи тривоги різного кольору, що визначає рівень складності персонажів. Існує 3 рівні – зелений, жовтий та червоний. Але це не означає, що якийсь із них сильніший чи слабший. Насправді всі персонажі є збалансованими між собою. Просто за червоного персонажа буде важче грати, а за зеленого – легше. Колір лампи тривоги також позначений у верхніх кутах на планшетах прибульців. Між лампами ми можемо побачити опис сили прибульця. Наприклад, Ламака знищує більше кораблів опонента, а під зображенням представника раси знаходиться детальний опис того, як працює ця особлива сила. В самому низу планшету є підказки для гравців. Блакитним рядком позначається, хто може використовувати силу. В даному випадку тільки головний гравець. Помаранчевий рядок праворуч позначає, чи ця сила є опціональною або обов'язковою до використання. Нижній блакитний рядок нагадує гравцям про те, коли може бути використана особлива сила прибульця. Одна або декілька фаз цього рядка може бути виділена помаранчевим кольором. Відповідно, здібність Ламаки може бути використана тільки у фазі розв'язання. Тепер тасуємо нашу космічну колоду та роздаємо по 8 карт кожному гравцеві до лілиць, серед яких можуть бути карти «Контакт», «Артефакт», «Підкріплення». Карти контакту використовуються безпосередньо головними учасниками битви для визначення своєї сили.
карти підкріплення можуть розіграти союзники для того, аби схилити перевагу на сторону своєї команди, поліпшивши значення сили командної атаки. А карти артефактів використовуються в хід будь-якого гравця під час фази, що виділено на карті помаранчевим кольором. Наприклад, карта «Космічний залп» дає право скасувати особливу дію персонажа суперника. Ці картки є вкрай важливими, тож тримайте ці карти в секреті. Від них залежить доля наших космічних сутичок. Ігровий процес. Кожен ігровий раунд поділяється на 8 фаз. Хай вас не лякається кількість, адже деякі фази тривають менше хвилини. А ігрова партія займає приблизно 75-90 хвилин. В грі немає точної кількості раундів. Гра продовжується, доки хтось не створить п'яту колонію чужій планеті. Початок ходу. Саме так називається перша фаза, під час якої активний гравець перевіряє свої карти, та якщо в нього немає карт контакту, то він скидає всі свої картки та добирає 8 нових карт. Карти атаки, перемовин та морфу – усі вони є картами контакту. Якщо ж нападник має контакт, поточна фаза пропускається і гравці переходять до фази перегрупування. Це означає, що нападник забирає один зі своїх кораблів із викривлення та розміщує його на будь-яку свою колонію, кладучи його зверху на інший корабель. На початку гри у викривленні немає кораблів, тож цей етап ми також пропускаємо. Далі на нас чекає фаза доля, під час якої нападник бере верхню карту з колоди долі та слідує її інструкціям. Карта долі визначає, з яким гравцем у нападника відбудеться контакт, тобто сутичка. Є три типи карт долі – кольорові, особливі та універсальні. Кольорова карта визначає в рідну систему, якого гравця ви постукаєте. Якщо раптом ви витягнули картку свого кольору, тоді ви можете обрати будь-якого гравця в своїй рідній системі або скинути карту і взяти нову. Особлива карта містить в собі певні умови для атаки. Таких карт всього три. Вони вказують на конкретного гравця, в якого найбільше карт в руці, або найбільше нерідних колоній, або найменше кораблів у викривленні. Універсальна карта дозволяє обрати будь-якого гравця, з яким ви вступите в контакт. Таких карток є лише дві. Так як нам попалася червона карта, в наступній фазі гри запуск ми будемо планувати контакт з червоною планетою. Для цього нападник бере ворота гіперпростору та вказує на одну з червоних планет. Планету, яку захищає менша кількість кораблів, легше перемогти. Але в першому раунді всі планети мають однакову кількість кораблів, тож суттєвої різниці, яку саме планету атакувати, немає. Після вибору планети нападник бере необхідну кількість від 1 до 4 своїх кораблів з будь-якої колонії, адже кожен з них збільшує вашу силу атаки та розміщує їх на вратах гіперпростору. Але майте на увазі, відправляючи кораблі на контакт, ви послаблюєте інші ваші колонії. Далі йде фаза «Альянс». Це означає, що настав час включати дипломатію та вміння переконувати. Нападник та захисник формують альянси з іншими гравцями, намагаються схилити результат контакту на свою користь, і запрошення союзників відбувається почергово, але право першого запрошення отримує нападник. Під час контакту як у нападника, так і у захисника може бути декілька союзників. Гравці, що отримали запрошення, не можуть прийняти його одночасно і від нападника, і від захисника, а також можуть відхилити будь-які отримані запрошення. Після остаточного оголошення альянсів союзники також відправляють на контакт від 1 до 4 своїх кораблів, посилюючи головних бійців. Під час наступної фази, а саме планування, головні гравці одночасно обирають одну карту контакту з руки та розміщують її до лілиць у своїй ігровій зоні. Вибрані карти будуть використані при визначенні результату контакту. Розіграти можна три типи карток контакту. Атака, перемовини, морф. Далі гравці водночас відкривають викладені карти. Ця фаза називається відкриття. Якщо обидва гравці відкрили карти атаки, то кожен з них підраховує свою силу, яка дорівнює силі на карті, плюс кількість власних та союзних кораблів. Союзники можуть вплинути на остаточні значення, розігравши картку підкріплення. У випадку рівності сил перемагає той, що захищається. Якщо один гравець відкриває карту атаки, а інший – карту перемовин, то перемагає карта атаки.
перемоги. Однак той, хто зіграв карту перемовин, отримує компенсацію. Компенсація отримається в наступній фазі гри. Якщо обидва гравці відкрили карту перемовин, усі союзники нападника і захисника повертають відіслані кораблі до своїх колоній. Далі головні гравці укладають угоду про обмін картами та або заснування однієї колонії кожним із них. Чітких правил перемовин немає. Гравці можуть вести дипломатію, як їм заманеться, на будь-яких умовах. Головне – згода обох сторін. Гравці мають на перемовини лише одну хвилину. Успішна угода має закінчитись передачею щонайменше однієї карти чи заснування щонайменше однієї колонії. У випадку невдалих перемовин обидва гравці мусять відправити по три свої кораблі у викривлення. Якщо хтось із гравців відкрив карту Морфу, то вона повністю копіює карту суперника, і далі все відбувається за стандартними правилами гри. Останній етап раунду – фаза розв'язання, де оголошуються остаточні вироки згідно результатів битви. Якщо переміг захисник, його колонія виживає, а всі кораблі суперників відправляються у викривлення. Допустимо, у нас був ще четвертий гравець із зеленим кольором. Тут він союзник захисника. Він, в свою чергу, отримує нагороду у вигляді можливості добрати карти або забрати кораблі з викривлення, після чого відсилає свої кораблі назад. Гравець, що зіграв карту перемовин проти карти атаки, отримує компенсацію у вигляді карт з руки переможця, кількість яких дорівнює кількості втрачених кораблів. Якщо нападник переміг у контакті, він та його союзники розміщують усі свої кораблі за врат гіперпростору на щойно атаковану планету, а захисник відправляє свої та союзні кораблі у викривлення. Після чого нападник має право ще раз провести контакт, що починається з фази перегрупування. У випадку невдалої атаки хід переходить до наступного гравця. Кожен гравець, що заснував нову нерідну колонію, негайно просуває свій маркер треком колоній. Гра триває доти, доки один з гравців не заснує п'яту нерідну колонію. Якщо два чи більше гравців одночасно заснують свою п'яту нерідну колонію, вони розділяють перемогу. Ну що ж, я вам розповіла найпростіший варіант ігроладу цієї коробочки. Гра також містить варіанти ускладнених правил, де можна обирати будь-якого персонажа, використовувати додаткові особливості до персонажів і навіть технології, які точно не дадуть вам шансу занудьгувати під час партій. Мені дуже хочеться відзначити ще один момент. Правила, які тут написані, максимально просто та доступно. Тут є і швидкісний старт, і детально розписаний приклад контакту, і алфавітний показчик для легкого пошуку. Одним словом, ізі-пізі для тих, хто ненавидить вникати у правила. Космічний контакт вже давним-давно завоював пошану у всьому світі, а українська локалізація доступна завдяки видавництву «Ігромах». Гра насичена іронічним гумором, шаленим рівнем взаємодії між гравцями та веселим ігроладом, адже тут можна влаштувати космічні битви, переконувати, а іноді навіть змушувати інших гравців підтримувати вас. Домовлятися з суперниками, обіцяти обіцянки та не виконувати їх. Гравці, які не є нападником або захисником, постійно впливають на перебіг гри, що зменшує кількість даунтайму до мінімуму. Завдяки цим всім факторам гра є унікальною та підійде як і новачкам, так і ветеранам настільних ігор. Ну а придбати і навіть пограти в космічний контакт можна в клубі-магазині настільних ігор «Октопус». Під відео залишимо посилання на інтернет-магазин та наші соцмережі. З вами була Маріам та Октопуси. Ставте ваші вподобайки та пишіть коментарі, адже від цього залежить, наскільки скоро вийде новий огляд. До зустрічі в новому огляді!